15-річний хлопець та 12-річна дівчинка, які впали з 3-метрової висоти у запорізькому цирку, нині перебувають в реанімації з травмами середнього ступеню важкості. Про це розповів Суспільному директор дитячої обласної клінічної лікарні Юрій Борзенко. Вони були госпіталізовані до відділення реанімації, бо ми не знали, що нас буде чекати. Нас спостереження цілодобове. На зараз з позитивною динамікою. У дівчинки струс головного мозку, але вона при свідомості. У хлопця перелом плюснєвих кісток обоїх сторін. Дівчинка, мабуть, пару неділь у нас побуде, а може вона буде амбулаторно проходити. Ну, дня 3-4 точно у нас буде. А хлопчик, ну, це місяць. Нагадаємо, 27 квітня під час вистави у запорізькому цирку двоє дітей-гімнастів зірвались з 3-метрової висоти. У запорізькому цирку та студії, де займались діти, від коментарів відмовились. Поліція розпочала розслідування за статтею 271 «Порушення вимог законодавства про охорону праці Кримінального кодексу України», повідомила речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко.